Сьогодні до нашої студії завітав Андрій Алієв, бібліотекар, ведучий циклу бенефісів молодіжних стартапів. Вітаємо вас. Доброго дня. Тож, розкажіть же нам, будь ласка, про саме цикл бенефісів молодіжних стартапів, у яких ви постаєте як ведучий. У 2017 році нашій бібліотеці виповнилося 40 років. Ми завжди відкриті до молоді, завжди хочемо їх якось здивувати, якийсь ноу-хау в своїй роботі використовувати. Саме з цією метою ми відкрили цикл бенефісів молодіжних стартапів, який називається «Нова генерація лідерів». З тією метою, щоб нашим юнакам, нашим читачам, на прикладі якихось творчих, інтелектуально розвинутих особистостей, які вже досягли чогось в цьому житті і продовжують досягати, показати, як можна реалізуватися не тільки професійно, а й творчо, інтелектуально. І скажіть, будь ласка, як виникла ця ідея? Ця ідея виникла колегіально, тобто нашим керівництвом разом. І дійсно вона викликала дуже великий позитивний ажіотаж серед присутніх, скажімо так, на заходах, тих, хто потім дивився репортажі. І дуже багато хочуть приходити на нові заходи, тому в цьому році ми продовжуємо цей цикл. А як проходили саме ці зустрічі? Так, ці зустрічі проходили якраз в нашій бібліотеці. Ми запрошували, дійсно, кожен раз ми запрошували людей, які представляють якийсь інший, скажімо так, напрям мистецтва. Наприклад, перша наша зустріч була з дуже відомою миколаївською художницею, громадським активістом, дуже неординарною особистістю Світланою Чебановою. Вона принесла з собою свої відомі всім листівки з зображенням Соборної площі, які облетіли весь світ. Але крім цього, вона розповіла дуже цікаву історію, що її дитинство проходило якраз в тій будівлі, в якій знаходиться наша бібліотека. Тобто це Велика Морська, 92. Про що є навіть згадки як в фотоархівах, так і навіть в сімейній кінохроніці. Як казав жартома її молодший брат, ти така розумна вийшла, тому що народилася в бібліотеці. Ось. І крім цього, вона навіть порадила, розповіла, що вона теж пише вірші, тобто може теж потім принести свою книгу до нас в бібліотеку. І, до речі, вона в тому році якраз оформила книгу вільних перекладів вірменського поета Ованеса Туманяна «Крапля меду». Вільний переклад, який зробила бібліотекар, зробив директор нашої бібліотеки Наталя Вікторівна Ткаченко. Таке споріднення з бібліотекою. Так. Тож розкажіть, у чому саме користь вашого проєкту, які його переваги? Його переваги тим, що вони не просто приходять, наші діти, наші учні, наші читачі приходять і слухають, а потім повертаються до своїх навчань. Вони можуть поділитися своїми якимись питаннями, попросити якоїсь допомоги в наших гостей. Ось. І дійсно вони отримують, тобто відразу онлайн отримують якусь допомогу професійну, спеціалізовану. Наприклад, у нас була зустріч з відомою досить режисером Анжелою Богаченко, яка є, на мій погляд, людину епохи відродження. Тобто вона може все. Вона і художниця, вона і дизайнер, і режисер, і поет. І вона дійсно розповідала, і свої вірші читала, потім залишила нам автографи на своїх книжках, на збірках зі своїми віршами. І вона розповіла, як це робити, відеопоезію, як її знімати. Наприклад, у нас була зустріч з Рамілем Агабековим, тоді ще студентським мером міста Миколаєва. Зараз він начальник відділу іноземної молодіжної політики, управління молодіжної політики. Він розповідав про те, що він чемпіон світу з кікбоксингу, які в нього є медалі. Тобто люди дізналися і про якісь молодіжні проекти в місті, і навіть дізналися, як пройти і куди прийти на безкоштовні боксерські змагання, скажімо так, боксерські тренування. Ми знаємо, що цього понеділка у вас також буде проходити одна подія. Так. І хотілося б дізнатися, як наші глядачі можуть стати учасниками. Прийти на наш захід може будь-яка людина. Тобто головне прийти 29 січня о 14 годині до нас в бібліотеку на Велику Морську 92. І вони почують дуже цікаву розповідь від нашого нового гостя. Це боксер, майстер спорту міжнародного класу Віталій Волков, який є керівником громадської організації «ІФІТ». Він, дуже, думаю, дуже багато розповість, тому що він знайомий дуже відомими боксерами і взагалі про свій власний досвід. Думаю, хтось може зацікавитися, хто зацікавиться спортом, може щось нове дізнатися. Тобто саме ця зустріч буде орієнтована на спортсменів, любителів боксу. Чи, можливо, вона буде цікава і для загальної? Якоїсь? Я думаю, вона буде цікава для всіх, тому що інколи ми запрошуємо якогось гостя, який в результаті відкривається в процесі бесіди з нового боку. Наприклад, ми запрошували в тому році Роланда Байразяна, який відомий своїм підтримкою велоруху в місті. А потім він в процесі розповіді розповів про своє хобі дизайнерського одягу.
що викликало дуже великий ажіотаж серед присутніх, особливо дівчат. Потім вони всі брали телефон, що потім може якось замовити собі якийсь дизайнерський одяг. До речі, ми на кожен захід готуємо спеціальні закладки з зображенням нашого героя. Після закінчення заходу вони можуть під час автограф-сесії підписати ці закладки. Дуже невимушені емоції, в першу чергу, у наших гостів, які, деякі ніколи в житті не давали автографи. Але, тим не менш, дуже завжди приємно їм десь всередині там душі. Ось, і ми потім ці закладки вішаємо на спеціальну таку, у нас дошка пошани, називається «Автографоманія». Вже повна у нас на цих закладок, будемо, мабуть, знову скоро дошку відкривати. Ось, тому дуже, скажімо так, людина не зосереджується на своїй основній діяльності. Він розповідає про свої хобі. Тож, мої дорогі телеглядачі, маєте можливість завітати на таку подію. Давайте ще раз нагадаємо, де, як і коли. 29 січня о 14:00 у Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва за вулицею Велика Морська, 92. Що ж, я нагадую, що сьогодні до нашої студії завітав до нас бібліотекар, ведучий циклу бенефісів молодіжних стартапів Андрій Алієв.